Шоста хвиля демобілізації має бути завершена до кінця жовтня. Про це заявив президент України Петро Порошенко під час передачі військової техніки Збройним силам. Нагадаємо, урочистості відбулися у Чугуєві на Харківщині. Також президент наголосив, що починаючи з кінця цього місяця, українська армія стає контрактною. Призовників до зони АТО не спрямовуватимуть. Головне їхнє завдання навчитися захищати батьківщину. Підсумував президент України.